У першому кварталі 2021 року компанія AMD представила графічний адаптер Radeon RX 6700 XT. Він свого часу досить успішно увірвався у конкурентну боротьбу за гаманці геймерів середньобюджетної ланки. Але це відео не про нього, а про його спрощену версію, яка на відміну від старшого GPU з'явилась на світ майже непомітно у червні 2022 року і втратила індекс XT у назві. Нарешті цей відеоадаптер дістався до українських магазинів і опинився під нашим пильним поглядом. Телемарт-комп'ютер у кожен дім. Вітаємо, ви на GESET.com. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Що ж відрізняє Radeon RX 6700 від повноцінної XT-версії? Змін немало, тому давайте загинати пальці. Першою є зменшений до 10 ГБ проти 12 об'єм відеопам'яті GDDR6. Закономірно це потягло за собою звуження ширини шини VRAM зі 192 до 160 біт. Кількість шейдерних блоків було скорочено з 2560 штук до 2304. Відповідно, і текстурних модулів залишилось трішки менше – 144 зі 160. Частота графічного чипу зменшилась на суттєві 250 МГц, якщо порівнювати референсні значення. Та й це ще не все. Руки інженерів дотягнулися і до об'єму кешу третього рівня, того що Infinity Cache. Його урізали з 96 до 80 МБ. Вивчати можливості полегшеної версії 6700 будемо на прикладі XFX Speedster SWFT-309 Radeon RX 6700 Core. Відмінною особливістю даного рішення є підвищена частота GPU для базових та ігрових сценаріїв на 191 і 119 МГц відповідно. На нашому ринку цю відеокарту, як і багато інших, можна знайти у магазині Telemart.ua. Тут також є широкий асортимент різноманітних комплектуючих по приємним цінам, готові ПК і ноутбуки, монітори і периферія, мережеве обладнання. Саме від Telemart, до речі, ми й отримали зразок для тестування. Посилання, звісно ж, залишимо під цим відео. А що ж стосовно вартості, запитаєте ви? І тут у нас добрі новини. Саме на таку відеокарту вартість становить 13 тисяч гривень. Зважаючи на те, що найдешевші XT-версії коштують від 16 тисяч з лишком, маємо досить непоганий привід заощадити. Повернемося ж до відеокарти. Конструкція системи охолодження досить типова для наших днів. Маємо двослотовий радіатор з трьома вентиляторами, які за відсутності навантаження можуть зупиняти свій рух. Верхня частина друкованої плати повністю накрита металевою пластиною жорсткості, яка в свою чергу виконує функцію радіатора для найгарячіших електронних компонентів під нею. В цілому, система охолодження показала себе з найкращої сторони, бо навіть зі збільшеною частотою відносно еталонною, GPU прогрівся усього до 64 градусів під навантаженням. При цьому відеопам'ять виявилася ще на 4 градуси холоднішою. Отже, в даному відео ми спробуємо дізнатися, як позиціонується ця малопомітна новинка всередині 6000-ної лінійки за допомогою вищезгаданої старшої моделі Radeon RX 6700 XT та молодшої RX 6600 XT. Стосовно останнього, зазначимо, що у тестуванні приймала участь відеокарта від MSI серії Gaming X, у якої гейм-частота GPU навіть вище, ніж у еталонної RX 6650 XT. Тому в якості слабшого конкурента маємо щось середнє між 6600 XT та 6650 XT. Бо 50-ка хоч і поступається по частоті відеочіпу, все ж має більшу швидкість роботи VRAM. Ну а в іншому це однакові по характеристикам рішення, окрім, звісно ж, TDP. Для більшої інформативності ми додали до порівняння декілька конкуруючих рішень із зеленого табору відповідної цінової категорії. Зупинимось на них трішки детальніше. GeForce RTX 3060 на 12 ГБ – це точно один із найпопулярніших на ринку графічних прискорювачів. Бо і продуктивність його достатньо висока завдяки 3,5 тисячам CUDA ядер з архітектурою NVIDIA Ampere. І пам'яті багато. Гадаємо, наші глядачі вже помітили, що на українському ринку з'явилося багато відеокарт Factory Refurbished. Тому додаємо до списку конкурентів більш потужну GeForce RTX 3060 Ti. Сьогодні відновлені виробником моделі можна знайти або за тією ж ціною, що і Radeon RX 6700, або трішки дорожче. Нагадаємо, що Ti-версія має на 35% більшу кількість обчислювальних блоків, ніж стандартна RTX 3060, та ширшу шину відеопам'яті, хоча й менший її об'єм.
Замикає зелену трійку конкурентів графічний адаптер з актуальної лінійки GeForce RTX 4060. На боці останнього – прогресивна архітектура NVIDIA Ada Lovelace із більш ніж 3000 CUDA ядер, 8 ГБ швидкої GDDR6 пам'яті, збільшеним кешем другого рівня та підтримкою DLSS 3.0. Що ж, з відеокартами розібрались, переходимо до інших компонентів тестової системи. Процесор ми обрали з топового сегменту AMD Ryzen 7 7800X 3D під сокет AM5. Цей восьмоядерник може одночасно обробляти 16 потоків, і на сьогоднішній день він точно не обмежить тривимірну продуктивність нашого стенду з будь-яким графічним прискорювачем. Охолоджувати його будемо потужною RSO NZXT Kraken Elite 360 RGB. Це три вентиляторне рішення з RGB-підсвіткою та довжиною радіатора 360 мм. Водоблок пристрою оснащений якісним невеличким дисплеєм з роздільною здатністю 640x640 та частотою оновлення 60 Гц. Тут можна відображати не тільки важливі параметри системи, а й різноманітну мультимедійну інформацію. Підтримувати продуктивний режим роботи процесора буде материнська плата MSI MPG-X670i Carbon Wi-Fi на відповідному чіпсеті. Система живлення CPU цієї материнки має вражаючу кількість ліній, реалізованих за схемою 18+2+1. Також вона дозволить нам отримати максимальну продуктивність усіх інших підключених компонентів, бо має підтримку швидкісних модулів OZP DDR5 та накопичувачів M2X4 PCIe 5.0. Оперативну пам'ять ми обрали Patriot Viper Venom RGB DDR5 6400. Цей комплект складається з двох модулів по 16 ГБ, оснащених RGB-підсвіткою. Працює оперативка на ефективній частоті 6400 мегатранзакцій на секунду при напрузі 1,4 В з таймінгами 32, 40, 40, 84. Функцію постійного збереження даних ми доручили SSD-накопичувачу Patriot Viper VP4300 на 2 ТБ. Загальною масою його виділяє незвичний комплект постачання одразу з двома радіаторами. Перший – це повноцінний по габаритам алюмінієвий радіатор. Другий – тоненький у вигляді графенової пластини, яку зручно використовувати у обмеженому просторі. Максимальне охолодження пристрою досягається поєднанням обох комплектних радіаторів. Безпроблемне живлення тестового стенду нам забезпечив Seasonic Prime PX850 на 850 Вт, котрий відповідає сертифікату енергоефективності 80 Plus Platinum. Однак звертаємо вашу увагу на більш актуальну серію Seasonic Vertex з підтримкою новітніх стандартів ATX 3.0 та PCIe 5.0, котра є з золотим та платиновим сертифікатами. Шукайте у продажі, вже повинні з'явитися. Умістив всі компоненти в важкий та просторий корпус Lian LilanCool 3 RGB. До стенду потрапила модель білого кольору, котра виглядає просто суперово. Товщина металевих стінок його шасі 0,8 мм, що сприяє загальній жорсткості конструкції. Останнє має досить цікаві дизайнерські рішення, такі як подвійні дверцята бокових панелей, завдяки чому маємо окремий доступ до відсіку материнської плати та блока живлення з накопичувачами. Ну що ж, нарешті переходимо до тестів. Спочатку синтетичних. У різних підтестах 3D Mark спостерігалась приблизно одна і та ж картина. Radeon RX 6700 була швидша за молодшу Radeon RX 6600 XT на 10%. А от продуктивність старшої RX 6700 XT вже виявилась недосяжною для піддослідної, котра була слабшою на 15-20%. Якщо ж додати до порівняння карти зеленого табору, то найближчим конкурентом RX 6700 виявилось RTX 4060, майже з ідентичною продуктивністю. RTX 3060 у аутсайдерах з відставанням у більше ніж 10%, а 3060 Ti, навпаки, швидше на ті ж самі 15-20%, що і RX 6700 XT. У робочих задачах на прикладі Blender ми очікувано отримали низькі показники продуктивності AMD відеокарт у порівнянні з графічними прискорювачами NVIDIA. Тому звіряти можливості пристроїв будемо всередині AMD лінійки. І тут вже Radeon RX 6700 виявилася швидшою за RX 6600 XT на більше ніж 15%. А відставання від XT-версії залишилось приблизно на тому ж рівні, що і в 3D Mark.
Нарешті переходимо до ігрових тестів у роздільній здатності Full HD. У Apex Legends з Very High налаштуваннями Radeon RX 6700 поступила стільки RTX 3060 Ti, але на незначні 10 FPS на фоні середніх 200. RTX 4060 та 3060 виявилися повільнішими на 5 та 18% відповідно. В порівнянні ж з AMD побратимами можна сказати про майже абсолютний паритет з Radeon RX 6600 XT і досить суттєву перевагу старшої XT-версії на 14% по середній частоті кадрів. Baldur's Gate 3 з ультрапресетом не змогла відчутно змінити розстановку сил першого ігрового тесту. Героїня огляду на приблизно 5% випереджає RTX 4060 та настільки ж відстає від 3060 Ti по середньому лічильнику кадрів. Відрив від RTX 3060 збільшився до 20%. У колі червоних теж стабільність. RX 6600 XT дихає не просто у спину, а у вухо 6700, відставши від неї усього на 2 FPS. А хто дивився з посмішкою на це протистояння, так це RX 6700 XT з перевагою у 15% над обома суперницями. У Cyberpunk 2077 з максимально якісною картинкою та без активації променів нарешті бачимо хоч якусь помітну різницю у швидкодії між Radeon RX 6600 XT та RX 6700. Плюс 10% на користь останньої. При цьому RX 6700 XT все так само швидше на 15%. Якщо додати до порівняння трійцю NVIDIA, то виявиться, що наша піддослідна в середньому на 10 FPS швидша за RTX 3060, на 10 FPS повільніша, ніж RTX 3060 Ti, та має таку мізерну різницю у швидкодії з RTX 4060, що її можна віднести до статистичної похибки. А от з увімкненням трасування променів та апскейлерами ситуація для червоних стає традиційно сумною. Загальна продуктивність Radeon RX 6700 не дотягує навіть до RTX 3060, яка до цього увесь час ковтала пил позаду. Різниця складає більше ніж 10% продуктивності. Інші суперники протилежного табору швидші на майже 70%. Всередині ж родинного кола RX 6700 розташувалась між опонентами з однаковою різницею у 10% продуктивності. Diablo 4 на ультраналаштуваннях знову демонструє нам вже звичну картину. Об'єкт тестування, тобто RX 6700, трішки випереджає RTX 4060 на 5% та на 10% відстає від RTX 3060 Ti. Між найслабшим конкурентом в обличчі RTX 3060 різниця у 20% продуктивності. Звісно ж, не на користь останнього. Серед своїх карта виявилась швидшою за RX 6600 XT на 5% та слабшою за RX 6700 XT на помітні 15%. Автосимулятор Forza Horizon 5 на екстрим налаштуваннях вишикував в один рядок RX 6700, RTX 4060 та RTX 3060 Ti. Як не дивно, усі карти показали майже однакову швидкодію. Виключенням стала лише RTX 3060, яка прийшла на фініш останньою з 20% відставанням. Цікаву ситуацію ми отримали і в порівнянні Radeonів між собою. RX 6600 XT виявилась слабшою вже майже на 20% за RX 6700. У цьому випадку вже дає про себе знати недостатній об'єм VRAM та вузька 128-бітна шина першої. Старша ж XT-версія вперше не змогла відірватися від піддослідної карти більше ніж на 10% продуктивності.
Чудова оптимізація гри God of War під AMD карти дозволила RX 6700 з ультраналаштуваннями графіки покласти на лопатки усіх без виключення конкурентів зеленого табору. Попередньо дуже близька по швидкодії RTX 4060 цього разу виявилася слабшою аж на чверть. 3060 Ti поступила з 10% продуктивності, а 12-гігова 3060 відстала більше ніж на третину по середньому FPS. Всередині лінійки Radeon RX 6700 випереджає RX 6600 XT на 12%. І саме на такий же відсоток вона відстає від RX 6700 XT. Максимально якісна картинка постапокаліптичного світу Remnant 2 також швидше оновлювалась на червоних відеокартах. Тут навіть Radeon RX 6600 XT майже наздоганяє RTX 3060 Ti з відставанням у 2 кадри по середньому FPS. 10-гігова RX 6700 виявилася швидшою за RTX 4060 на 15%, та на відміну від молодшої карти, навпаки, випередила RTX 3060 Ti на ті ж самі 2 FPS. Між собою червоні карти у цій грі поділили п'єдестал наступним чином. RX 6600 XT на 5% відстає від RX 6700, а 6700, в свою чергу, відстає від 6700 XT на 15%. Космічні пригоди у Starfield виглядають більш плавнішими знову на картах Radeon. Піддослідна RX 6700 виявилася швидшою за RTX 4060 та RTX 3060 Ti на приблизно 7%. Звичайна 3060 знову відстала не більше ніж 25%. Серед своїх наш імпровізований фаворит обійшов RX 6600 XT на 7% та виявився позаду RX 6700 XT на 10%. А тепер спробуємо підбити усі плюси і мінуси Radeon RX 6700 у виконанні XFX. До перших можна впевнено віднести стриманий, але гарний дизайн відеокарти. Її система охолодження справляється зі своїм завданням на відмінно, бо не часто побачиш температуру GPU та VRAM на рівні 60 градусів під стрес навантаженням. Завдяки цьому і шумові показники прискорювача нас теж приємно вразили. Наявність напівпасивного режиму роботи вентиляторів теж жирний плюс. Позитивним знаком також можна позначити продуктивність графічного прискорювача. У більшості тестових сценаріїв він виявився швидшим за новітню RTX 4060, десь на 5%, а іноді на усі 25%. Поступається він, причому суттєво, лише у режимах з увімкненими променями. Та й, здавалося б, потужніший чіп RTX 3060 Ti не завжди був попереду. Про 12-гігабайтну 3060 і згадувати важко. Вона безнадійно відстала в більшості тестів на 20, а то й 30%. У порівнянні з AMD картами однієї серії, героїня огляду також показала себе з кращої сторони. Так, вона завжди помітно відставала від RX 6700 XT, але й індекс XT зник у назві не просто так. А от навіть розігнаному варіанту RX 6600 XT піддослідний відеоадаптер виявився не по зубах. Останній був все одно трішки швидший у більшості тестів, а інколи переконливо демонстрував, що таке додаткові 2 ГБ відеопам'яті на ширшій 160-бітній шині. Якщо не брати до уваги актуальну лінійку, то приблизно таку ж різницю продуктивності можна очікувати із новим Radeon RX 7600, який у наших попередніх оглядах показав подібно до RX 6600 XT швидку дію. А що, мінусів взагалі не буде, запитаєте ви. І тут ми виділимо хіба що низьку продуктивність RX 6700 при трасуванні променів, що є загальною ахілесовою п'ятою 6000-ї серії та й взагалі червоних карт. Але тут питання, чи так актуальна ця технологія для вас? Чекаємо на ваші враження та думки з цього приводу у коментарях. Ми цінуємо конструктивний діалог. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!